І кожну сторінку я передивляюсь і листаю. Так все. Потім, якщо я щось знаходжу, я там виписую номер цього фото, роблю замовлення, допустимо, якщо я тут знайшов, і мені конкретні скидують фотографії так. Олександр Лащук прийшов до Житомирського обласного архіву, щоб віднайти свій родовід. Чоловік каже, що часто користується оцифрованими документами. Це економить час та дає змогу продивлятися пошкоджені екземпляри. Користуюся дуже це зручно, тому що так книги бувають такі, не видають іноді, бо справи пошкоджені, то треба чекати, коли їх зроблять там ремонт, а оцифровані вже. Мені кидають, чи тут я дивлюсь їх, а я взагалі роблю, я запрошую, щоб мені на електронну почту відправляли цю справу, я собі вдома спокійно собі роблю це, коли хочу. 19 серпня в архіві встановили нове обладнання для оцифрування генеалогічних документів. Техніку купила корпорація Family Search International. Ігор Слобожан, директор архіву, розповів, що насамперед оцифрують документи фонду номер 1 Волинської духовної консисторії. В цьому фонді зберігаються дуже цінні документи. Період зберігання документів 1741 рік, 1921 рік. Один із самих затребуваних документів – це метричні книги, там, де записи про народження, смерть та шлюб. На першому етапі планується сканування біля 2 мільйонів копій документів цього фонду. Таке обладнання вбереже документи від механічних пошкоджень, каже Ігор Слобожан. В першу чергу це збереження документів, оскільки після того, як документ оцифровується, він вже фізично не видається, а всі користувачі користуються електронним варіантом документа. Це забезпечить дистанційний доступ до документа користувачам, це спростить їх доступ до документів, дасть змогу дистанційно, самостійно опрацьовувати документи, не звертаючись до архіву. Катерина, операторка оцифрування, розповідає, що користуватися новим обладнанням не складно. Мабуть, через те, що воно нове, то з ним дуже просто працювати насправді. Бо програма, з якою ми працюємо, вона дуже інтуїтивна, нам все дуже добре пояснили і ніяких складнощів і труднощів немає. Тим паче, що команда, яка з нами співпрацює, вони постійно на зв'язку, і якщо в нас виникають якісь питання чи проблеми, то ми можемо в будь-який момент звернутися до них і отримати консультацію з цього приводу. Наразі працюють 2 операторки. Кожна робить близько 2000 кадрів за робочий день. Директор архіву каже, що планують збільшити кількість камер, щоб прискорити процес оцифрування. Олексій Павлусенко, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.